Є ті, хто приходить на допомогу, не вагаючись. Серед них – герой сюжету нашої рятувальної Олени Машталяр. Історія мужності і самовідданості. Звістку про війну кожен сприйняв по-своєму. У капітана служби цивільного захисту Валентина Стеценка відразу виникло відчуття, що потрібно діяти. З перших днів війни він виконував найважливіші завдання, рятуючи людей. Зокрема, неодноразово брав участь у виконанні евакуаційних рейсів. Вивозив людей з Маріуполя, Бердянська, Токмака, незважаючи на загрозу для власного життя. Жоден з виїздів не був простим. Загарбники постійно створювали штучні перешкоди. Тримали по декілька діб на блокпостах. Тож потрібно було думати, де взяти їжу та воду для жінок і дітей, які намагалися виїхати. Чому я прийняв таке рішення? Тому що там такі ж дітки, як у мене, такі ж дружини, як у мене, такі ж люди, українці, які потребують допомоги. І я взяв і поїхав, і робив цю справу, ну, і намагався її виконати максимально добре. Під час гуманітарних рейсів герой-рятувальник майже не думав про своє життя. Більше дбав про безпеку пасажирів. Завдяки його сміливості та професіоналізму вдалося врятувати сотні мирних жителів. В таких поїздках ти більше переживаєш за виконання цієї поїздки. Тобто, наскільки ти добре виконаєш цю поїздку, залежить результат. Тобто, скільки ти вивезеш людей. Ну, там ти більше переживаєш за тих людей, ну, і за тих діточок. В основному вивозились жінки і діти. От, і там ти думаєш в першу чергу за них, не про себе. В останні два місяці робота у запорізьких рятувальників стала ще більш напруженою через інтенсивні обстріли. Ліквідація пожеж, розбір завалів, порятунок людей. Співробітники ДСНС продовжують гідно тримати свій фронт. Війна – то ж не тільки справа ЗСУ. Війна – то справа, ну, усього українського народу, розумієте? Я дуже сильно поважаю наших хлопців, які стоять на передовій, які боронять нашу державність, нашу державу. Ну і наша справа теж. Ми вдячні рятувальникам, нашим захисникам, які готові будь-якої миті прийти на допомогу. Завдяки таким, як Валентин та його колеги, Запоріжжя продовжує триматися і вірити в перемогу.